А тепер розкажемо про Киво, той, що втік в Російську Федерацію. Щодо антиукраїнських дій колишнього нардепа Іллі Киви проведуть розслідування, так повідомили в ДБР. Слідство встановили, що екс-депутат, перебуваючи на території Росії, взяв участь в одному з пропагандистських шоу на телебаченні РФ. Кива публічно закликав Путіна до насильницької зміни конституційного ладу і захоплення державної влади в Україні. Він пропонував фізично усунути президента України та інших високопосадовців держави, а також публічно закликав до ведення агресивної війни на території нашої країни. Ну і звичайно, що все фіксується, і вже от проводять розслідування.